Доброго дня. Я сьогодні отримав посилочку з автомобілями від фірми Atlas. Ось така коробка. Це у нас має бути автомобіль IFA, ось такий. Давайте зараз відкриємо і подивимось. Такий автомобіль IFA V50L. Все так витягається. Ось такий автомобільчик у нас. Автомобілі від Atlas подобаються, гарні, якість гарна. Така машина. Зараз я відкручу підставку і подивимося ближче її. Ось така машина. Кабіна в неї металева. Все решта пластмасова. Так, пише IFA V50L. Фари окремі детальки. І це такі вуха для буксування, також окрема деталька. Тут два бокові дзеркала і ще одне дзеркало переднього огляду тут є. Так, сходинки, що в кабіну залазити водієві, і з пасажирського боку так само є окремі детальки. Так, кузов гарно пророблений, так ніби зашнурований тент. Так, всередині порожній. Стопи профарбовані. Гарна машинка. Давайте знизу подивимось. Колеса гумові. Тут запасне колесо. Є. Тут написано масштаб. Можна побачити. 1:43 пише. IFA V50L Made in China. Тут логотип фірми East Models. Тут пише East. Так. Задній міст гарно зроблений. Кардан. Двигун, глушник, видно. Так, це балон для повітря стиснутого. Тут бак з цього боку. Ось. Досить гарно зроблено все. Така гарна машинка. Так, а зараз подивимось її ближче.
Вже якщо хтось має можливість, можете собі купувати, гарна машина. А мені сподобалось. Дякую за увагу, до нових зустрічей.